Безжальна війна в Україні щодня забирає життя. Щодня руйнує домівки і майбутнє. Але ми боремося. Кожен на своєму місці. Я Андрій Данілевич, і я розповідаю історії війни. У них страждання, біль, втрати. Але попри все в них віра у неминучу перемогу нашого незламного народу. Обстріли з градів, бомбардування, тотальна окупація, а потім ще й полон. 30 днів вона оббивала пороги усіх можливих установ, аби дізнатися про долю свого чоловіка. Валентина – журналіст, Віталій – правоохоронець. Пережити усі ті жахи, які відбувалися з ними в Маріуполі, допомогло лише кохання та віра у якнайскорішу зустріч. Далі – історія виживання під бомбами та порятунку з полону. 24 лютого о 5 ранку мені зателефонував мій чоловік, він правоохоронець, і він чергував вночі, і він бачив, як вже в місто полетіли перші снаряди чи щось. Ми не вірили, що з містом може таке статися. Буквально за декілька днів місто в оточенні і все. 2 березня немає ні світла, ні води. Ну, і тоді виїхати вже було майже неможливо. Ми стояли тоді в черзі за водою. 4 години ми простояли, але раза 3 ми прощалися з життям, бо десь дуже близько літало. І ми вирішили піти в інший район міста до моїх батьків. Їхній будинок біля комбінату Ілліча. На відстань, яку можна було подолати за годину, Валентина з чоловіком витратили 5 годин. Через постійні обстріли доводилося змінювати маршрут на ходу. Прийшли, зустрілися з батьками, вони плакали, бо вони сказали ще в день, і вони самі до нас прийшли, бо тоді ж зв'язку не було. Ніхто не знає, що коїться в іншому районі міста. Страшний перший день був, це 8 березня. Тоді почали ось прямо по селищу стрікати. Ну, а далі це все частішало. Селище все якось як околиця міста з іншого вже боку, і там також на околиці. Там навіть зараз вже... Вулиці, яких вже немає, будинків немає, нічого немає. Наприкінці березня обстріли ставали сильнішими, а проміжок між ними скоротився до мінімуму. Днів 4-5 вони обстрілювали, там усе селище там пустило, у нас будинок розшатався, стіна від стіни відходить. Прилітав дрон, ми чули автоматні постріли, ми знали, якщо ми чуємо автомати, то зараз там через хвилину, декілька хвилин, прилітав літак і туди скидав бомби. Ми сиділи в погрібі, але ми зрозуміли, що цей погріб ні від чого нас не врятує. І ми зібралися і пішли в комбінаті. Бомбосховище велике. У бомбосховищі на комбінаті Ілліча Валентина з родиною прожила 10 днів. А коли вийшла, дізналася, що Маріуполь уже цілком контролюють окупаційні російські війська. Тоді прийшли до нас додому і забрали чоловіків. Забрали чоловіки з усього селища. І мого чоловіка так. Ми залишилися самі з мамою і молодший брат чоловіка. Я шукала спосіб, як виїхати з Маріуполя, бо я розумію, що мені потрібно його шукати. Пошуки не давали жодного результату. Але якось уночі пролунав дзвінок від незнайомця. Зателефонував чоловік, який вже вийшов з колонії в Оленівці. І йому чоловік попросив передати, що він живий і де він знаходиться. Він схуднув, очі були дуже сумні, він трішки хворів тоді, там флюс був, кашель був, все це було дуже... потрібна була реабілітація, потрібно було годувати, давали вітаміни. Він розмовляв у вісні, кричав у вісні. До розмови долучається Віталій, щоб розповісти, в яких умовах його утримували. У нас вивели з ізолятора, виходить, і на вході в ізолятор змотали руки за спиною скотчем, замотали глаза, посадили в машину, повезли в Донецьк. Хто шевелився, били, хто щось говорив, били, неважно, руки в тязатили, ноги, без різниці. Нас привезли в Донецьк, нас опросили сотрудники УБУПа, посадили в камеру, яка знаходилась в них прямо в УБУПе. В этой камере знаходилось примерно
ну, человек 20. Она была размером 2 на 2. Там были военнослужащие с простреленными ногами, руками. Они лежали, на полу лежали. Азовцы были с нами. И когда я уже находился в Еленах, нас привезли туда. Там заселили в камеру, так сказать, и мы лежали как слеты, просто там один к одному, там впритык просто. И мы постоянно сидели на его. Ну, ты понимаешь, что ты в тюрьме находишься, не понимаешь, за что ты в тюрьме находишься. Нам приносили техническую воду, я не знаю, откуда они ее набирали. Скорее всего, со стартапа, потому что после нее у всех было сильное расстройство желудка. Не знаю, я очень сильно хотел приехать домой и встретить своих родных, потому что я не понимал, где я. Для меня был сильный шок, когда я приехал в Мариуполь, а где родные, а где жена, а где ваш брат, я не знал. Через 36 днів розлуки родина усе ж таки зустрілася під Донецьком і вже звідти, завдяки волонтерам, планувала свою дорогу до України. Проще, гораздо легче розуміти, що я нахожусь серед своїх. Куди не вийде, ти можеш говорити о том, що думаєш, на то, що слышиш. Пішов в магазин, купив собі футболку, все буде Україна. І почти не знімає. Ми знаходимося в Чернігові, і здесь недалеко до Білорусі. Ты не знаешь, откуда ждать прилета, грубо говоря, постоянно воздушной тревоги. Но все, я здесь чувствую себя в безопасности. Верю в победу Украины! Просто кохання, звісно, не рятує з полону чи з окупації. Але воно надає сили вірити і не падати духом. І головне, надає сенс власне життю. А ось іще одна історія, яка вразила усю країну своєю щирістю. У шашки граємо, ЗСУ допомагаємо. І таким девізом десятирічна Валерія щодня виходить у багатолюдні місця у Києві, аби долучитися до нашої спільної перемоги над ворогом. Зібрані кошти передає на допомогу військовим. Після того, як про дівчинку дізналися на просторах інтернету, десятки дітей по всій Україні стали виходити на вулиці та грати у шашки або шахи, аби зібрати гроші для Збройних сил України. Де я ж вам попався? Я давно не була. Ми була близько. Біля входу в столичний супермаркет велелюдно. Маленька дівчина грає в шашки та збирає кошти для допомоги військовим. Хтось лише дивиться партію, спостерігає, хтось кладе гроші просто так, а хтось входить в азарт і вимагає реваншу. Ще разок. Вийшли в азарт, так? Опа! Вона – чемпіонка світу з шашок. Її опоненти – пересічні українці. Правила гри дуже прості. Програв – платиш гроші за партію. Виграв – гроші віддає Валерія. Щоправда, таких випадків ще не було. Поруч із нею завжди стоїть мама, хвилюється. Любов пригадує, як саме виникла ідея такої гри. Я хочу якось допомагати. Мама, підкажи, що можна, що я можу таке зробити, щоб допомогти. Ну я кажу, ну що ти вмієш робити, що ти можеш робити добре? Вона каже, ну вмію добре грати в шашки. Ну ось так ці ідеї виникла. Я, чесно, я так довго не наважувалася, тому що я боялася, що не буде це мати успіху, не знала, як люди будуть сприймати, тому я так її попереджала, щоб вона не розчаровувалася. Проте на ініціативу Валерії відгукнулись люди. Вони із задоволенням грали в шашки, і всього за 8 днів дівчині вдалося назбирати 21 тисячу гривень. Відео, як Валерія передавала гроші у фонд Сергія Притули, облетіло усю країну. Ще якась чемпіонка? Так. 21 тисяча. Після цього відео дівчину почали впізнавати на вулицях, а людей, які хотіли б зіграти, стало ще більше. Притулі, ти гроші заносила, так? Ми просто сьогодні бачили Валерію у новинах. Це супер класно, що діти допомагають і що вони знаходять можливість.
Іноді діти краще за дорослих, знаєте. Впертість та наполегливість – саме ці якості – запорука успіху Валерії, каже її тренер Віктор Коваленко. На даний момент вона ще мав касіється з бразильських шашок і чемпіонки Європи. Там російські, в общем, чемпіонки Європи, світу і України. Одного виду шашок. І триразова чемпіонка Києва. Ну, це максимальний результат, який можна показати. Ну, там можна більшим, меншим взяти, але чемпіонка світу може стати не кожен. Далеко не кожен. У той час, коли вчинком дівчини захоплюється вся країна і навіть її наслідують, сама Валерія не бачить у цьому нічого надзвичайного. Мені здається, що всі ми, українці, маємо допомагати своїй країні. Ну, Росія нас напала, це неправильно, і треба дати їй відбій. І зараз весь світ, він допомагає Україні, чим може. Але і самі українці, не дивлячись на вік, теж мають це робити, допомагати. На жаль, маленьким українцям довелося на власні очі побачити, що таке війна. Зараз вони не мають змоги жити безтурботним дитячим життям. Незадовго до війни вона малювала котиків та пейзажі. Війна змінила її назавжди. Змінила і зміст її робіт. Серія під назвою «Сумую» спричинила в соцмережах неабиякий резонанс, тому що це глибоко, змістовно та про кожного. Сама ж авторка, киянка Христина Данько, нещодавно відсвяткувала 16-річчя, намалювавши ось такий автопортрет. Про мистецтво під час війни ми поговорили з самою Христею та її мамою. 16-річна художниця, киянка Христина Данько, зараз перебуває в Ужгороді. Саме тут і народилися роботи, які знайшли відгук у серцях тисяч людей. Ну, я просто сиділа, малювала. Ось, і до мене прийшла ідея намалювати жінку з піджаком і, типу, зобразити, що вона втратила свого чоловіка. А пізніше я вже вирішила зробити з цього серію. І я, правда, не очікувала, що буде від неї таке... Ну, так вона розладиться, і так, така буде на неї реакція в людей. Її дуже багато почало писати. І вона мені розказувала про повідомлення, от які особливо її вражаються, коли десь під роботами коментують люди, от які в цей момент проживають втрату своєї близької людини, котра загинула на фронті. Жінка якась писала, що в неї чоловік загинув, і вона так само майже робить. Типу, вона може взяти ковдру, обняти і уявляти, що це війна. Мене прям з цього дуже вибило. Я зараз рідко плачу через це все, тому що якось уже не виплакала все по суті. Але з цього я прям заплакала трошки. От ці рожеві шкарпетки я насправді взяла для того, щоб показати, що це ще дитина, що це в неї ще дитинство. Але, на жаль, ось таке. Мама дівчини, Олена, зізнається, що глибинність робіт доньки вражає навіть її. Але мене вона завжди вражала бути глибиною сюжетів. І зараз, там, з початком повномасштабної війни, дійсно, її сюжети, от саме сюжети її робіт, вони дуже тоненькі. Вони дійсно торкнули саме тому, що там так щемко, напевно, це слово найкраще підходить, так щемко передані ті відчуття і почуття, які ми зараз всі проживаємо. Не тільки ті родини, котрі, на жаль, втратили своїх близьких, а й всі ми, тому що всі ми зараз одна велика родина, яка втрачає. Олена згадує, як напередодні, 23 лютого, святкували день народження. І вже тоді відчуття чогось невідворотного висіло у повітрі. А потім настав ранок, який усе змінив. Я пам'ятаю, як я дуже боялася піти сказати про це Христі, бо я знала, як вона боїться. 24 лютого ми поїхали за місто, як нам здавалось, безпечне місце. Як тільки ми приїхали туди, над нами збили ракету. Це було дуже страшно. Це все вибух було, значить? Кілька вибухів так було. Ми провели першу ніч в підвалі. Звичайно, здригалися стіни, було, ну, це якийсь страх, який дуже складно взагалі описати словами. Ось тому після цієї ночі ми прийняли рішення для себе, що ми поїдемо. Далі була важка дорога на захід країни і довга перерва в малюванні.
Трагічні події в Бучі змусили Христю знову зануритися у мистецтво. Мені здавалося, що вона сиділа годин п'ять, Годин п'ять. Вона сиділа, не встаючи, і от я бачила просто, як в неї затисло тут все. От ти коли дивишся на дивно, розумієш, що вона просто затислася вся. Вона малювала, вона навіть казала про те, що вона відчувала, як фізично. Мені фізично було противно від цього, тому що я зобразила, от як я її бачу і відчуваю. От я... На фізичному рівні вона відчувала огиду, нудоту в процесі, поки малювала, але не хотіла зупинятися, бо їй хотілося з себе це дістати і залишити його там в цій ілюстрації. Христина з нетерпінням чекає можливості повернутися додому, в улюблений Київ. А поки що продовжує створювати роботи, які на увесь світ кричать про жорстокість російських загарбників. І я розумію, що якщо я зможу малюнками в майбутньому передавати всю все про війну, скільки я буду жити, скільки я буду нагадувати світу, хто така Росія і що вона зробила. Ось перше, це пам'ять про людей, ну тому що про людей, які сьогодні, борючись за нас, ідуть від нас, тому що ми втрачаємо дійсно фантастичних людей. І кожна втрата – це, ну, я проживаю як особисту трагедію, і я розумію для себе, що ми, ті, хто лишається, ми мусимо жити за себе і за того хлопця, не бути байдужим, тому що ті люди ніколи не були байдужими, і саме тому вони опинились там, де вони опинилися. Трепетна любов, я її відчуваю до ЗСУ зараз. Це мій старший брат, я його дуже люблю, я дуже в нього вірю, я всіма силами хочу його підтримувати, і я завжди поруч з ним. Я значно молодша, я значно слабша, а він значно сильніший, але я знаю, що тільки коли ми будемо разом, ми все, абсолютно все зробимо. Все, що ми маємо зробити, а ми маємо перемогти, бо іншого варіанту у нас немає. Навіть діти в нашій країні знають, що потрібно для нашої перемоги. Хай буде так, як вони загадали, бо іншого варіанту дійсно і бути не може. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії війни наших людей, щоб цей жах був припинений і більше ніколи не повторився. Будемо жити і пам'ятати.